Це Тернопільський автовокзал. Тут 30 учасників акції «Небезпеку видно не одразу» роздають інформаційні матеріали і розповідають, як не потрапити до рабства, куди можна звернутися у разі такого випадку. Ми роздаємо такі листівочки, щоб, якщо ви плануєте їхати за кордон, щоб забезпечувати вам таку безпеку, так? То я вам дам, подивіться, тут є номер гарячої лінії, тобто де мене звернутися, і тобто, щоб себе убезпечити всякої такої негативної ситуації. І то, що ви робите, то є велике, бо хто їде, якщо воно працює, може це звернути, і в будь-якому разі людина має якусь надію, що про неї ще десь хтось там її так дослухається до неї. Ірина, яка не назвала свого прізвища, розповідає, що працює у Польщі. І є дуже багато таких нюансів, коли люди попадають до таких панів, котрі недобросовісно до нас відносять, не виплачують нам зарплати. І навіть не то, що до панів, є такі навіть фірми цілі, які дуже нечесно поступають, які нас беруть на роботу, обіцяють нам одне, а потім дають нам гроші не документально, а дають на руки, тобто вони собі привласнюють третю частину нашого заробітку і ще говорять, що вони нас годують, бо нам вони дали роботу. Роздавали листівки до 15-ї години. Інформаційна кампанія триватиме до 10 грудня. Повідомила заступник голови правління громадської організації «Відродження нації» Марина Пасічник. Ми будемо проводити наші акції, інформаційні кампанії і завтра, і 8 числа. І в учбових закладах будуть проведені інформаційні сесії для якомога більшої кількості учнівської молоді, молодих людей, для того, щоб вони все більше ознайомувалися з ситуацією торгівлі людьми і не потрапляли подалі в таку ситуацію, якщо вони збираються або виїхати за кордон, або залишитися в Україні. І треба знати, як працювати легально, як працювати правильно, для того, щоб не потрапляти в такі нехороші ситуації. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.